Я вітаю глядачів програми «Акценти». Цієї неділі в Україні відзначали День територіальної оборони. Професійна дата тих, хто добровільно стоїть на захисті рідного краю і розвиває сучасні військові традиції. Про запорізьких захисників ми сьогодні поговоримо в ефірі. Я рада представити мого гостя. Це Максим Зайченко, голова Запорізької обласної організації «Національний корпус». Я вас вітаю. Добрий день. І нагадую глядачам, що вони також можуть взяти участь в створенні нашого ефіру, зокрема, поставити запитання нашому гостеві можна за телефоном, який бачите на екрані. Також працюють месенджери. Крім того, пропонуємо відповісти на запитання. Чи мають українці навчатись теробороні? Відповіді «так» чи «ні» можна залишати за відповідними номерами телефонів. Всі контакти на екрані, долучайтесь. Вітаю вас професійною датою. Вчора відзначали цей день. Як відзначали його ви, власне, у Запоріжжі? День територіальної оборони відзначається другий рік поспіль. У 2020 році було прийнято президентом рішення про відзначення цього дня. Ми в Запоріжжі провели напередодні в суботу вишкіл для цивільного населення, проводив його штаб оборони Запорізького краю. Це формація така певна громадська, яка і займається розвитком територіальної оборони в межах Запорізької області. Тому провели в навчаннях, в практиці і дуже, насправді, багатьом людям, які відвідали наш вишкіл, це сподобалось, і вони прагнуть продовжувати займатися цією справою. Розкажіть про ваш шлях, як ви починали. З 14-го року, наскільки я знаю, ви також стали на захист батьківщини. Власне, щодо територіальної оборони, ви також мали відношення з 14-го року? Треба для початку роз'яснити поняття, що таке війська територіальної оборони і чим займаємось ми. Війська територіальної оборони – це резервна компонента Збройних сил України. Тобто зараз територіальна оборона, війська територіальної оборони, вони підпорядковуються Збройним силам України і діють в межах поставлених задач саме Генеральним штабом Збройних сил України. В 2014 році формувалися територіальні батальйони. Я також долучився до добровольчого батальйону «Азов», який потім став полком Національної гвардії. Інші добровольчі підрозділи якраз і долучилися до Збройних сил України. Угу. І після того, як я повернувся в цивільне життя, в 2015 році я продовжив займатися розвитком територіальної оборони. Тоді я очолив Запорізьке обласне товариство сприяння оборони та військово-морського флоту, цивільний корпус «Азов», згодом Національний корпус. Зараз я є координатором громадського штабу оборони Запорізького краю і займаюся розвитком цього напрямку. Власне, про розвиток цього напрямку ми поговоримо трохи згодом. Зараз пропоную пригадати, як відбувався вчорашній мілітарний вишкіл «Тотальний опір», він мав назву. Спрямований він на те, щоб і військовослужбовці, і громадськість отримали, вдосконалили власні оборонні навички. От вчора це була стрільба і медична допомога. Так. Наші журналісти побували там, давайте подивимось, що вони побачили. Прошу матеріал. Черговий мілітарний вишкіл розпочато. На полігоні біля села Володимирівське зібралися майже 60 військових та цивільних. Серед них боєць із позивним ВУЗ. Готуються відточувати навички. Прийшов з метою вишколу, тобто свої навички треба обов'язково тренувати, тому що у нас зараз ситуація неспокійна, да, ми знаємо, у нас війна, ми не повинні розслаблятися, повинні тримати себе в тонусі, тренуватися. Тренування Михайло розпочинає з дисципліни вогневої підготовки. Спочатку інструктор пояснює, як зарядити зброю, то нагадує про правила безпеки. Відтак разом йдуть на поле, де ВУЗ отримує завдання влучити у ціль. До стрільби готовий? Вогонь по готовності. Влучання є. Наступне завдання – дійти до заданої точки, приготуватися та поцілити у мішень. Вже з іншого виду зброї, з більш потужною віддачею. Огонь. Перезарядили. Огонь. Зі зброєю Михайло знайомий добре. Півтора роки служив на фронті. Зокрема, рік був на позиціях під Маріуполем, стримував наступ ворога. ВУЗ ділиться. Прагнення до захисту власної країни та її цінностей відчув під час Революції Гідності. Я був учасником Революції Гідності, потім в Запоріжжі стояв на блокпостах, коли самооборона почалась. І стоячи на блокпості, ми прийняли рішення і пішли служити, захищати свою країну. Ми служили в Маріуполі, да, біля Маріуполя, вибрали підрозділ, тобто ми були добровольцями, ми не чекали повісток цього всього, самі пішли, вибрали полк «Азов». Під час служби воїну знадобилися не лише бойові навички, а й медичні. Тож під час вишколу згадували їх. Для усіх охочих медики провели тематичну лекцію з практичними заняттями, які демонстрували на спецманекені. Причому боєць має вміти надавати невідкладну меддопомогу не лише побратиму, а й собі.
Я буду вчити основам ТАКМЕДу, тобто є такий протокол МАРЧ, по котрому надається допомога бійцю. От я буду проводити лекцію, як перебинтовувати, як накладати турнікет, потім що робити, якщо нема дихання. Тобто базові навички, котрі повинен знати кожен бієць, щоб надати допомогу як і собі, так і побратиму. Ця лекція – завершальний етап вишколу. Після цього, ділиться Михайло, у разі загострення ситуації на Сході, готовий в числі перших рушити на захист країни. Наразі ж продовжить займатися патріотичним вихованням дітей. Адже вуз не лише військовий, а й тренер з козацького бойового мистецтва «Спас». Олександра Прошна, Владислав Ващенко, телеканал «Зет». Повертаємось до студії «Акцентів». Долучайтесь до ефіру та висловлюйте свою думку, чи мають українці навчатись теробороні. Номери для відповіді на екрані, ми продовжуємо. Побачили, як відбуваються ці територіальні збори, як часто вони взагалі проходять у Запоріжжі? У військ територіальної оборони збори щороку, і в них є стрільбище щомісяця. У нас за півроку нашої діяльності активної в рамках саме штабу оборони Запорізького краю проведено 15 вишколів і тренінгів і зі стрільби, і з тактичної медицини та інших напрямків. Тому в такому форматі ми намагаємось кожного місяця проводити вишкіл саме на полігоні в Запоріжжі. Також у нас є інші міста, такі як Пологи і Бердянськ, де ми також проводимо стрільби для людей цивільних. Ви вже торкались теми того, що було підписано два закони от влітку президентом щодо територіальної оборони. Розкажіть, як ці закони вплинули от на діяльність саме вашого об'єднання? Якісь, можливо, плюси, мінуси, які ви бачите? Стосовно нас, ми ще чекаємо, як цей закон буде реалізований, тому що він вступить в силу лише в січні 2020 року. 22-го. Вибачаю, з 22-го року. Кабмін має ще затвердити план дій, оборонних дій української держави, в якому і має бути механізм залучення громадських об'єднань і формувань до діяльності з територіальної оборони. Стосовно самого закону, є і плюси, звісно, і мінуси. Головний плюс, що в цілому почали говорити, і не просто говорити, а і реалізовувати, створювати законодавчу базу для територіальної оборони. З цим були у нас великі питання, адже лише на 8-й рік війни ми змогли прийняти профільний закон. Однак є певні розбіжності з тим, що хотілося б там мати і що насправді зараз буде. Якщо тезисно, то є приклади, наприклад, Естонії, кайзеліт, це збройне формування державне, яке на рівні зі збройними силами Естонії формує рух опору Естонії. Тобто це два незалежних, але в одній структурі формування, які займаються, в принципі, і одною і тою справою, але мають і окреме фінансування, і свої задачі. Стосовно України, то сили територіальної оборони залишились в підпорядкуванні Збройних сил України. Є певні ризики, що фінансування саме територіальної оборони буде за залишковим принципом, що в першу чергу будуть генерали звертати увагу на ті діючі військові частини, які вже зараз є, а про розвиток тероборони вони будуть думати там на третій, на четвертій позиції. Це є ризик. По-друге, питання зброї, володіння зброєю. Зараз прописано, що люди, які входять до територіальної оборони, вони мають використовувати власну мисливську зброю. Є певні питання, адже мисливська зброя дуже різноманітна, велика кількість калібрів. Як саме буде оснащувати держава тих чи інших бійців з різним абсолютно складом зброї, боєприпасів, це поки що невідомо. І найголовніше – це от питання залучення саме громадськості до підготовки цивільного населення до таких дій. Ми знаємо, що в Україні дуже велика кількість ветеранів. Це близько 400 тисяч людей, які пройшли службу, зараз знаходяться в цивільному житті. Поки що держава не бачить їх в розвитку саме територіальної оборони, адже не створені такі механізми. Можу окремо розповісти, як саме зараз відбувається проходження служби в резервній територіальній обороні. Це, в першу чергу, служба за контрактом, тобто особа, вона має або після проходження служби, або
знаходячись на в реєстрі військкомату, підписати контракт, який переведе цю людину в резерв, і цю людину можуть з територіальної оборони в будь-який момент, по-перше, мобілізувати, тобто ця людина буде проходити службу як по мобілізації. Угу. По-друге, вона може бути дислокована в будь-яку територію, куди буде перенаправлена ця частина. От ці поняття трошечки розмиваються, тому що територіальна оборона за світовими стандартами, вона має не воювати на фронті, а вона має допомагати фронту і контролювати порядок в тих містах, де вона дислокується. По цьому закону, який 55-57 був прийнятий, там трошечки є розбіжності. Другий закон, він збільшив численність саме Збройних сил України на 11 тисяч осіб. І фактично зараз в Україні територіальна оборона складається з 8 тисяч штатних військовослужбовців, які займаються територіальною обороною. Всі інші, вони мають бути залучені під час оголошення військового стану, тобто має зібратися Рада оборони національної безпеки, президент має підписати указ, і тільки після цього територіальна оборона почне функціонувати. Скільки часу це займе, теж велике питання, адже ми знаємо, що дуже швидко відбуваються ті чи інші події, скільки часу буде потрібно на указ президента, невідомо. Тож дуже великі ризики зараз є. Власне, розкажіть про вашу організацію. Я знаю, що штаб оборони Запорізького краю був сформований нещодавно. Розкажіть про цілі завдання, які на нього покладаються наразі. Штаб оборони, ще раз наголошую, він громадський. Угу. Тобто це об'єднання громадсько-політичних організацій, ветеранських, в першу чергу ветеранських людей, які мають досвід і готові цим досвідом ділитися. Штаб був сформований навесні цього року, коли відбувались внутрішні навчання Російської Федерації біля кордону з Україною. Там близько 200 тисяч військових брали участь в цих навчаннях. І для України дуже серйозні ризики були стосовно можливих намірів агресора щодо повноштабного вторгнення на нашу територію. І відреагували, в першу чергу, саме ветерани. За ініціативи Національного корпусу були створені такі штаби оборони. Пройшли перші вишколи, на яких ставилось основний акцент саме на підготовці цивільного населення до оборонних дій. Адже ми говоримо, що до такої кількості військових противників, які зараз можуть вторгнутися на територію України. І події у вересні цього року, місяць тому, це спільне навчання Російської Федерації, Білорусі, Захід 2021, вони називалися. Там також близько 200 тисяч військових по всьому майже периметру української держави, де ми сусіди з Білорусією, російською кордоном. Ми маємо якось цьому відповідати. Тому територіальна оборона має стати масовим явищем. Та кількість осіб, яка зараз долучена до територіальної оборони офіційно, вона мізерна, ще раз наголошу, 8 тисяч, яка має долучитися до Збройних сил України, які зараз там 240-250 тисяч. І для того, щоб стало територіальна оборона саме масовим явищем, і люди, які готові захищати свої домівки, вони мали навички і вміння, як це робити, і в першу чергу не нанести собі пошкодження, коли будуть, наприклад, володіти зброєю, або знати, як допомогти своєму родичу, якого поранило, не дай Бог. От для цього ми проводили і проводимо системно вишколи і тренінги з цього напрямку. Є також певний спектр нашої діяльності в інформаційній площині, в донорство, є банк крові, де ми збираємо для потреб ветеранів і патріотів, і волонтерів кров. Дуже багато напрямів, але нас і масові заходи до Дня прапора, і Дня Конституції, в яких участь взяли тисячі запорожців зі своєї області. Але основне – це саме підготовка до військова, базова підготовка. Скільки вас на сьогодні, от саме от запорізького осередку? В штабі оборони 20 організацій зараз. Угу.
Є сформована група швидкого реагування на випадок, коли наступить час ще, скажімо так. Зараз кількість наших людей по всій області, адже створені у нас регіональні представництва, це близько 300 чоловік, які в нас записані. Більшість з них має особисту мисливську зброю легально. І це люди, які мають певні навички і готові відреагувати на ті чи інші події у себе в місті. Ну, відомо, що війна привернула життя багатьох, і багато з цих людей долучилися до територіальної оборони. От зараз, нині, можемо послухати кілька історій добровольців, які долучились також до територіальної оборони. Наші журналісти їх записали, давайте послухаємо, повернемось до розмови. Прошу пряму мову. Я взагалі відлік рахую з 14-го року, спочатку з Майдану, спочатку війни. Фактично для мене в житті дуже багато чого змінилося. Те, що було раніше важливо, стало другорядним, а те, на що не зверталося уваги, вийшло на першу чергу. Тому це не тільки я не поодинокий випадок. Я разом з хлопцями, ми були на Майдані, приймали участь. В Київ я не потрапив, але Запорізький наш Майдан ми пройшли з початку до кінця, мали участь в самообороні. І, в принципі, рішення особисто ніхто не вагався, тобто було прийнято рішення. І ми наприкінці 14-го, на початку 15-го року прийшли в полк Азов. Влилися в дружну родину, і приймали участь, допомагали, прикривали Широкінську операцію. Потім долучалися до всіх тих завдань, які були на передовій. Став цінувати більше плече друга поруч, став цінувати посмішку дитини, став розуміти, що не тільки моя квартира, або власний будинок – це мій дім, а що в межах моєї держави це все є мій дім, і я захищаю фактично свій дім в межах кордонів всієї держави. Тим більше, що коли потрапили на передову, то там же ж наші хлопці були зі всіх куточків України, і тому масштаби України стислися до друзів, до побратимів, і на сьогоднішній день відчуття того, що ми можемо бути вразливі, і що Україна – це наш дім, збільшилося в рази. В 2014 році, якраз після закінчення зачистки Слов'янського захисту, і так і почалась моя бойова, так сказати, кар'єра. І закінчилася в кінці 2017 року. За станом здоров'я був звільнений з лав Збройних сил із-за кількості поранень. Контузії тяжкі, середні, легкі, ніхто там не рахував. Але за рахунок контузії, просто щоб не підставити своїх хлопців, бо я вже був командував ротою, і був ТВО роти. Щоб не підставити хлопців, звільнився, щоб в бою, я так сказати, після взриву не втратив свідомість, і хлопці не втратили командування. До війни я був адміністратором спортивного магазину в Запоріжжі місті, працював там. Потім добровольцем пішов з 14-го по початок 15-го був добровольцем, а потім запросили хлопці, сказали, що треба люди з бойовим опитом. Запросили в 93-й, і там я став до лав. В 93-й став до лав штурмової роти «Карпатська Січ». І так з 15-го по кінець 17-го вже був в 93-й. Стільки часу пройшло, що я вже не пам'ятаю, як я жив до війни. Воно все перемішалося, і війна вносить свої корективи в твоє життя, і ти вже живеш як... Дуже важко було перший час, особливо для рідних, ці кошмари, постійні просинання вночі з криками, це було дуже важко. А потім психолог, реабілітація нормальна і потроху звик, змірив. Тривають акценти, і ми продовжимо спілкуватися з моїм гостем. Нагадаю, це Максим Зайченко, голова обласної Запорізької організації «Національний корпус». Для запитань працює наш студійний телефон та месенджери, а також беріть участь у нашому опитуванні. Чи мають українці навчатись теробороні? Відповіді «так» чи «ні» можна залишати за відповідними номерами телефонів. Як можна потрапити до територіальної оборони?
Якщо ми говоримо про війська територіальної оборони, то діють територіальні центри комплектації та соціальної підтримки від Збройних сил України, і будь-яка особа може звернутися, і ми насправді і агітуємо людей долучатися до і Збройних сил, якщо у них є таке бажання. Людина має звернутися до цього територіального центру, надати повністю про себе інформацію, і їй буде запропоновано підписати контракт резервіста саме в територіальній обороні. Якщо людина на це згодна, вона може підписати цей контракт. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо проведення вишколів, на які будь-хто може долучитися саме в рамках штабу оборони Запорізького краю. Для цього треба відслідковувати інформацію на ресурсах національного корпусу. Там є повністю вся інформація. До речі, у сюжеті бачила, що там є і жінки, також беруть їх до лав. І ми беремо, і територіальна оборона насправді не має жодних обмежень стосовно статі. Це і прописано і в законі України, і в принципі по розумінню нашому нічим жінки не від... Вони такі самі на полі бою, насправді, виконують дуже добре бойові задачі. Як співпрацюєте з міською владою, з державною владою? За цей час, який ми існуємо в форматі штабу оборони, налагодили комунікацію з органами місцевого самоврядування, з державними органами. Скажу так, що, на жаль, центральні саме органи влади, які мають цими питаннями опікуватись, не так активно це роблять, і вони чекають, що має вступити в силу спочатку закон, мають відбутися якісь певні дії, а потім ми повернемось до питання залучення ветеранів і в цілому розвитку територіальної оборони. Якщо говорити про місцеві ради, то тут значно більше і комунікація, і підтримка, тому що, скажу так, що очільники місцеві, вони більше розуміють насправді ті проблеми, як саме їм захищати ту територію громади. Вони розуміють, що треба залучати до цього все активне населення, що насправді тих бойових формувань, які зараз є, їх не вистачить. І ми говоримо це про збройну агресію зовнішню, але треба ще не забувати, що і внутрішні, скажімо так, агенти, п'ята колона, яка також може проводити і диверсії, і здійснювати дуже погані заходи, і треба на це реагувати. Тому комунікуємо практично зі всіма, в тому числі з військовими комісаріатами, раніше вони називали, зараз центри комплектації. Пропонуємо свою допомогу, поки більше все ж таки і власними силами ми справляємось. Ну і, звісно, та комунікація, яка існує, я думаю, що вона буде лише посилюватись. Ми маємо, до речі, на зв'язку з КАПом ще одного співрозмовника. Це Олександр Солощенко, голова громадської організації «Ветеранське братерство Бердянське». Я вас вітаю, пане Олександре. Вітаю, студія. Розкажіть, будь ласка, от про свою діяльність, власне, от як представника сил територіальної оборони Запорізького краю. Моя діяльність заключається в тому, щоб організувати штаб оборони нашого міста. Тобто, наприклад, якщо ми беремо виїзд на полігон, потрібно організувати транспорт, потрібно зібрати людей, потрібно розписати, яка зброя буде використовуватися та боєкомплект до неї. Тому що це може бути як і мисливські карабіни, так і гладкоствольна зброя, помпові рушниці і так далі. Тобто багато різних задач, і так як ми люди військові, воно все має як годинник працювати. Наскільки от загалом цей рух розвинений зараз у Бердянську? От ми зараз слухаємо Максима Зайченка, він розповідає про запорізький рух. Власне, у Бердянську розкажіть ви. Я не буду називати цифри, але постійно нам не вистачає транспорту, не вистачає, знову ж таки, на жаль, зброї не вистачає. Якщо ми говоримо за якісь теоретичні заходи, місць в залі, тобто попит дуже великий, дуже багато хто має бажання долучитися до цього і отримувати нові знання і розуміти, що до чого. А з запорізькими колегами як ви співпрацюєте? Можливо, якісь спільні навчання, тренування або якась допомога від колег?
Так, звісно, постійно підтримуємо зв'язок. Вони до нас приїздили на полігон, ми разом працювали, ми до них приїздимо. Тобто дуже так плідно співпрацюємо. Ну і які задачі бачите перед собою на найближчий час, враховуючи от прийнятий закон влітку стосовно територіальної оборони? Ну, ціль яка? Ціль – це абсолютний тотальний опір населення. Тобто кожен, більшість, переважна, хотілося, щоб переважна більшість населення знала, що коли робити. Тобто кому брати зброю і йти на позиції, кому там забезпечувати, саме, ну, займатися забезпеченням цих позицій. Тобто хочеш миру, готуйся до війни, це саме про нас. От є така мрія, ми до неї йдемо. Військово-патріотичне навчання молоді, поводження зі зброєю, щоб все більше і більше людей долучалося до цього. І тоді жоден ворог не захоче нашої землі і захопити наше місто. Що ж, дякую вам, пані Олександре, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Успіхів вам і до побачення. Да, дякую, до побачення. Ми продовжуємо спілкуватися у прямому ефірі з Максимом Зайченком, головою Запорізької обласної організації «Національний корпус». Маєте запитання, озвучити їх у прямому ефірі, а також запрошуємо взяти участь у нашому опитуванні і відповісти на запитання. Чи мають українці навчатись теробороні? Відповіді «так» чи «ні» можна залишати за відповідними номерами телефонів. Всі контакти на екрані. Отже, як загалом розвинена мережа по регіону? От ми почули коментар вашого колеги з Бердянську. В яких ще містах є такі осередки? Ну, існує обласний штаб, в який входять керівники регіональних підрозділів. Скажімо так, це Запоріжжя, Бердянськ, Пологи, Мелітополь, Енергодарівці у нас ще є, і Гуляйполе. Також працюємо зараз по розширенню в громади. В нас є ще й Васильівка, але певні там складнощі організаційні, я думаю, ми їх скоро вирішимо. Зараз завдання виходити на базовий рівень, щоб в кожній територіальній громаді були люди, які, по-перше, ми будемо з ними комунікувати і допомагати їм в розвитку оборони своєї місцевості, своєї громади. Запорізьке територіальне об'єднання, воно комунікує з подібними рухами от в Україні, в інших містах України. Є у вас якийсь зв'язок? Подібні штаби створені по всій країні. Звісно, східні частини зараз найбільш активні. Це Харків, це Суми. В Києві дуже активні хлопці. І, в принципі, сама ідея створення штабів оборони, вона була закладена на всеукраїнському рівні, адже не зможемо ми самостійно окремою областю протистояти ті ворожі армії, а зможемо захистити один одного тільки разом і об'єднавши наші зусилля. Можливо, якісь спільні навчання у вас, заходи проводяться? Чи просто комунікуєте на рівні обміну досвідом? Ну, інколи відбуваються спільні навчання, але тут питання більше логістики. Насправді, велику кількість людей і не варто вивозити, і це дуже, насправді, коштує великих грошей. Тому зосередились ми на роботі саме по тим громадам, де ми зараз знаходимось. І ми підходимо так, що треба вивчати ту місцевість, де ми зараз знаходимось, адже ландшафти, вони теж грають дуже велике значення, і ми маємо знати дійсно, яку позицію зайняти саме тут. Тому такий територіальний принцип залишається. А за яких умов будуть активізовані сили територіальної оборони? В законі сказано, що територіальна оборона, зараз, до речі, сама територіальна оборона, вона складається з 25 бригад в Збройних силах України. Чисельністю там по 320 штатних одиниць в кожній бригаді, тобто на всю країну 8 тисяч військовослужбовців, які зараз проходять службу за контрактом, але в територіальній обороні. Коли буде проголошено військовий стан або буде прийнято рішення Ради національної безпеки і оборони і буде підписано указ президента, ті територіальні бригади, вони мають бути розгорнуті на загальну кількість в 90 тисяч осіб. І тут виникає питання, за скільки часу і за скільки, як довго насправді ці люди будуть збиратися? Як швидко це можуть розгорнути, так? Ви вже це казали. Окремо питання, як довго це буде прийнятися, але прийматися таке рішення. Але ще питання, як довго їм будуть видавати зброю, як довго вони будуть добиратися до своїх позицій. Тому, відповідь
стосовно, коли це буде запущено, коли буде проголошено військовий стан. Зараз яка ситуація на сході країни? За вересень, це дані і ОБСЄ, і міжнародні дані, збільшилась кількість обстрілів. Зараз за добу близько 250 обстрілів – це порушення режиму тиші. Це близько 30% збільшилось порівняно з літніми місяцями. І в цілому за минулий рік, рік пройшов, це найбільша кількість порушення режиму тиші, саме за вересень. У вересні 7 українських воїнів були вбиті, здається, 34 поранені. Ми говоримо, що зараз йде загострення, ми насправді його і бачимо. І бачимо ті військові навчання, які зараз і Російська Федерація, і Білорусь намагаються нас спровокувати і показати свою домінантність. Тому дійсно ризики суттєві, і варто готуватися, і в нас немає часу розтягувати це на декілька ще років, це варто робити зараз. Ми маємо вже підбивати підсумки нашого сьогоднішнього інтерактивного опитування. Чи мають українці навчатись теробороні? Так звучало сьогоднішнє запитання. Бачимо результати. 72% глядачів кажуть, що так, 27% кажуть, що ні. Що скажете ви? От наскільки важливо пересічним українцям, пересічним запоріжцям мати хоча б початкові знання про захист, про територіальну оборону, скажімо? Насправді приємно бачити таку цифру. Є ще куди рости, насправді, але в Конституції закріплено обов'язок громадянина, кожного громадянина, захищати рідну землю, батьківщину, і громадянин має знати, як це робити, вміти, і держава має надавати умови для того, щоб ця людина могла безперешкодно дізнатися і навчитися. Тому позитивно, що люди цим цікавляться, і дійсно фактично є попит на це, і ми намагаємось допомогти і громадянам, і державі розвивати територіальну оборону. Ви якось популяризуєте свою організацію? Поки що, є знову такі інформаційні ресурси штабу оборони Запорізького краю, але більшу інформаційну підтримку ми здійснюємо через національний корпус. Угу. Чи долучаються до вас підлітки, можливо, молоді люди, ті, які мають формувати цей кістяк Збройних сил згодом? Відбувається, окрім вишколів, ми запрошуємо на вишколи людей, які, скажімо так, підлітків, але виключно з дозволу їх батьків або з батьками. Коли ми говоримо про навчання в школах, до речі, в новому законі і прописано, що військова підготовка має відбуватися саме в школах. Але поки що це проводять громадські організації, в тому числі і наші об'єднання, під час, скажімо так, відкритих уроків або уроків, на які запрошують до військової підготовки або навіть фізкультури, де приходять бійці, ветерани АТО і показують обладнання, оснащення, макети зброї і розповідають про свій бойовий досвід і про певні знання, які необхідні молодому поколінню, аби захищати. Звісно, закликають кожного підлітка, кожну молоду людину все ж таки захищати українську державу. Нагадайте, як можна вступити до ваших лав? Фейсбук, Телеграм, Національний корпус Запорізька область або штаб оборони Запорізького краю. І такий варіант. Що ж, дякую вам, Максиме, що завітали до нас сьогодні. Бажаю вам успіхів і мирних буднів. Дякую. До побачення. До побачення. Мені також час прощатися з глядачами. Бувайте здорові та затишного вам вечора. Побачимось завтра. До зустрічі.